Далі. Газ по собівартості. Розказують, приймають рішення перед Новим роком уряд. 20% газу, який видобувають в Україні приватні виробники, по собівартості віддати підприємствам. У мене питання. От отримав підприємство газ по собівартості. Тобто в одних задарма забрали газ, які туди інвестували гроші, щоб видобути той газ. У них задарма забрали. Що вони зроблять? Вони перестануть інвестувати. От Україна сьогодні, щоб пройти опалювальний сезон, завозить імпортне вугілля. Отак залишимося без газу. Будемо завозити весь імпортний газ. Тобто люди перестануть інвестувати. Забрали в цих людей газ. Віддали безплатно виробникам хліба, курятини, тобто корпораціям, холдингам, Вірєвському своєму партнеру, Коломойському і так далі. У мене питання, вони ціни на хліб знизять? Вони ціни на курятину знизять? Газ вони дешевше получать, а ціни на хліб менші стануть чи не стануть? Ні, не стануть. А курятина дешевша буде чи не буде? Ні, не буде. Так а в чому тоді смисл давати їм безплатний газ? Дайте людям курку, курку принесіть і дайте раз на тиждень. А не ви олігархам роздаєте безплатний газ, щоб вони більше мали доходи і більше грошей в офшорах ховали. А при цьому прикриваєтеся, що ви захищаєте українців. Захищати українців... Захищати українців – це не захищати своїх партнерів по олігархічній коаліції. Сьогодні в парламенті олігархічна коаліція – Коломойський, Вірєвський, Зеленський. От Вірєвському рік тому податки знизили. Сьогодні корпорації Вірєвського, який мільярд доларів минулого року заробив чистого прибутку, йому тепер кажуть, треба давати безплатний газ, щоб він заробив не мільярд, а півтора мільярди. Вірєвський – монополіст олію. Вся олія в Україні – це Вірєвський. По чому олія, всі знають. Вона дешевше стане чи не стане? Ні, не стане. А Костюк, який 60 чи 70% курятини за кордон везе, за валюту продає. Коли він получить безплатний газ, він курятину дешевше буде продавати? В Україні чи за кордоном? Ні, не буде продавати. Людина з'їсть ту курятину, якщо вона дорога, чи олію. Він купить, коли вона дорога? Ні, не купить. Так в мене питання до пана Зеленського і до прем'єра Шмигаля. Кого ви підтримуєте? Ви підтримуєте людей, які не можуть піти в магазин і щось купити, бо в них немає грошей? Чи ви підтримуєте своїх партнерів по олігархічній коаліції, щоб вони голосували так, як вам треба в парламенті? Сьогодні ці рішення, які приймає уряд, це не на підтримку українців, це на підтримку їхніх партнерів-олігархів, про яких вони розказують, що вони проти них борються. Що пропонує наша радикальна партія? Реальну підтримку людям. Є соціальні служби, кожен в селі знає, як живуть люди. Кожен соціальний працівник у кварталі знає, де одинока бабуся, де її родичі, який в неї дохід. Натисни кнопку в комп'ютері і все про всіх знаєш. Якщо ви знаєте, хто не доїдає, кому не вистачає на кусок хліба, кому підняли пенсію на 100 гривень, а ціни на 200 гривень виросли, принесіть їм продуктовий набор. Кожний тиждень в величезні торгові мережі викидають тисячі тонн продукції. Спочатку міняють вивізку з ковбаси, відмиють її у підсобці, коли термін придатності минув сира чи ковбаси, наклеять нову вивізку, продадуть. Потім, коли ще раз по третьому разу минає термін, викидають. Так от не треба людям упарювати від того, що труяться. Минає термін придатності, як роблять у Європі? От в Європі ціни ще вищі на газ. Але ж вони людей підтримують, вони їм дають гроші. Людям, які потребують цього, по 500 євро в місяць на придбання продуктів. Продуктові набори дайте, по 1000 гривень дайте, по 2000 дайте, щоб продукти купили. Люди їсти, людям їсти треба. Пити, їсти, ну не водку пити, а воду, молоко і так далі. У когось діти є, які годувати треба. Дайте їм продуктові набори реальним людям, які потребують цього, які не доїдають, яких доходи не дозволяють купити ту курку, хліб і так далі. Оце буде реальна підтримка. А коли вони беруть і...